Хмельничанин Микола каже, що через маленьку пенсію змушений щодня приходити за обідом до благодійної трапезної, що поблизу Свято-Георгіївського храму. Там пенсії дають, то за квартиру того достатньо, розумієш. Та й все, та й нема. Що привезли, вони зготовили. Та й їж, розумієш. А не коштує, то йди вон магазин, та там купиш. Понад 100 людей приходять щодня за обідами до благодійної трапезної, що на вулиці Івана Франка, каже заступник директора Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Володимир Коломієць. За його словами, 17 квітня, відколи їхній центр почав опікуватися благодійною трапезною, там роздали понад 5 тисяч гарячих обідів на 280 тисяч гривень. Вартість такого обіду для нас – 55 гривень, для людей безкоштовно, на безкоштовній основі. Можуть звернутися до нас всі – безхатченки, безпритульні, люди в складних життєвих обставинах, які перебувають, які втратили зв'язки з сім'ями. Є і постійні, є й нові, різні є люди. За словами соціальної працівниці Центру соціальної підтримки та адаптації Неоніли Митрофанової, нині обід на 128 порцій. Розповідає, що сьогодні у меню. Сьогодні в нас на обід капусняк з сметаною, каша, ячміна, тефтелі, хліб і чай. Люди можуть тут поїсти, є умови, а можуть забрати з собою в одноразовому посуді. 6 днів в тиждень ми роздаємо їжу і 6 днів міняється меню. Видають гарячі обіди з понеділка до суботи, з 13 до 15 години, каже Володимир Коломієць. За його словами, готують їх у їдальні одного з хмельницьких підприємств, а потім привозять до трапезної. З ними заключений договір. Ми харчуємо з коштів міського бюджету, виділено більше 300 тисяч гривень поки на харчування. Також обіди є безпосередньо в нас в центрі. Тим клієнтам, які проживають в нас на постійній основі. Також безкоштовні, також кожен день гаряче харчування відбувається. 85% відвідувачів трапезної – хмельничани, 15% – переселенці, розповідає Неоніла Митрофанова. Каже, вони ведуть облік своїх відвідувачів. Розповідає, перед обідом усі, хто до них прийшов, мають записатись для отримання своєї порції. Мати обов'язково документ, який засвідчує особу. Кожну людину ми зробили акти обстеження умов, в яких вона проживає, щоб знати, чи ця людина потребує їжу чи ні. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.